Знайди 4 слова, які диктор прочитав неправильно. Вишитий рушник – класика української народної культури. Без нього не обходилося жодне святкування чи обряд. У кожній хаті був свій вишитий рушник з особливою символікою. Колись в Україні не було такої дівчини, щоб не вміла ткати чи вишивати. Вишиває вона і приспівує. Через те й візерунки на рушниках співають. Чорні кольори сумної ведуть, а червоні – веселої. Готові до перевірки? Дивимось уважно на екран. А заняттю тут кінець. Хто справився? Молодець!